управлінням архітектури регулювання забудови та земельних відносин міста відповідно до законодавства було проведено громадські слухання щодо детального плану території обмеженою вулицею Незалежності, межею АТ «Українська залізниця», вулицею Одеською. Відповідно до законодавства та рішення міської ради, замовником розроблення детального плану території у нас є управління архітектури регулювання забудови та земельних відносин міста. Розробником у нас комунальне виробниче підприємство, архітектурно-планувальне підприємство «Аргбюро», «Обларгбюро» Черкаської обласної ради. Цей проєкт, детальний план, розглядався 5 червня на архітектурному містобудівній раді при відділі містобудування та архітектури Черкаської районної державної адміністрації. Він був розглянутий і погоджений без зауважень, на що у нас є відповідний протокол. Зауважень членів комісії не було. За ці 30 днів, як я вже говорив, також від громадськості не було зауважень і пропозицій. Якщо зараз присутніх є якісь зауваження або пропозиції, прошу надавати або в усній, або в письмовій формі. Учасникам громадських слухань про деталі плану вище зазначеної території розповів представник розробника містобудівної документації. Детальний план території розробляється, це по суті центральна частина міста, вулиця Незалежності, вулиця Одеська, вздовж залізниці. Значить, попередньо хочу наголосити, що, здається, в минулому році затверджений генеральний план міста Сміла, і згідно генерального плану міста Сміла, дана залізниця проходить на даній ділянці, це в зоні садибної житлової забудови. Значить, існуючі плановані обмеження для даної залізниці, значить, є нормативні, ті, що визначені санітарними нормами та державними будівельними нормами. Тобто від магістральної такої залізниці встановлюється санітарно-захисна відстань від житлових будівель та споруд 100 метрів. Але генеральним планом, який розроблений проєктним інститутом СБУ проєкт, значить, встановлено зменшення санітарно-захисної, відповідної санітарної захисної зони до 50 метрів. Це з урахуванням того, що використовувати заходи по акустичній, тобто методом таким, що, значить, робити безстикову рейки на залізниці, потім встановлювати протишумні огорожі. Таким чином зменшена даним генеральним планом санітарно-захисна зона 50 метрів. Знову ж таки, мета детального плану території – це виділення майданчика на території якраз Одеської залізниці з метою встановлення додаткових відстою вагонів. Тобто для підприємства Смілянського, яке займається ремонтом вагонів, необхідно такий майданчик, де просто був відстой для вагонів. Додаткові колії. Додаткові колії. Значить, згідно додаткових колій, раніше це вже був такий термін тупікова залізничні колії. Зараз це називається під'їзні шляхи. Значить, в державних будівельних нормах передбачено, що в них встановлюється санітарна захисна зона вдвічі менше, ніж санітарна захисна зона від залізниці. Тобто я на цьому хочу наголосити, що ми вписуємося в оці 50 метрів наперед, генеральним планом встановили 50 метрів санітарна захисна зона. Таким чином, значить, ось ця територія. Значить, ми передбачаємо розмістити дві під'їзні колії на всю відстань і одна коротенька для маневрування вагонів. Значить, іншого будівництва на даній території не передбачається. Для втілення проєкту також доведеться перенести деякі міські комунікації. Згідно технічних умов, перенесення існуючого водопроводу на безпечну відстань, яка повинна бути для інженерних комунікацій. Значить, на даній території, яка буде згідно оренди буде, тому що це державна власність залізниці, значить, буде орендуватись певна територія. Значить, на цій території, окрім запроєктованих детальним планом території під'їзних шляхів,
ще розташована трансформаторна підстанція. Іншого будівництва, інших заходів не передбачається. Акустична загорожа буде вздовж цього. Територія буде огороджена з метою безпеки, щоб не розкрадалися вагони. І буде акустичні спеціальні передбачення, як для автошляхів, так і для цього. Вздовж вулиці Одеська буде. На громадських слуханнях були присутні представники інвестора цього проєкту. Учасники засідання поставили декілька уточнюючих питань. Секретар міської ради зауважив, що це крок на зустріч підприємству, яке розвивається. Місто зацікавлене в розвитку підприємства. Однозначно, це робочі місця, це і імідж нашого міста. І дай Боже, щоб підприємство розвивалося. Дійсно, залізниці не вистачає, тому і міський голова підтримує, і виконавчий комітет, і депутатський корпус. Все потрібно. Дійсно, для розвитку. Єдине, саме головне, не забувати про мешканців, про естетику, про санітарну зону, трошечки людей убезпечити від лишнього зайвого шуму, і все буде добре. Як результат проведення громадських слухань було зазначено відсутність зауважень, тож вирішено подати його на затвердження міської ради.